Олексій Павлович, я так, щоб всі чули, Олексій Павлович, нам потрібно негайно зібрати цю комісію. Ви обіцяли, що Осадчук вже валізи готові чи ні? Київ. Осадчук, тому що ви казали, що потрібно нам підняти губернатора з собою разом взяти в Київ. Також ви на чолі з вами. Тому що потрібно достукатись до президента, щоб він розглянув цей закон НКРЄ, який Порошенком був розроблений, хоча він, кажуть, не мав на це права втілювати в реальність цю комісію НКРЄ по врегулюванню комунальних послуг, також енергетики. Тому ми бачимо, що це НКРЄ призвело до цієї проблеми, досить такої великої. Нам потрібно дійсно поїхати в Київ. Другі області теж можуть підтягнутися, хлопці з Дніпропетровська дзвонять. І будемо вистоювати свою позицію, тому що НКРЄ наробив досить такої великої проблеми в нашому місті. Це кажуть самі представники газу, пан Козак Сергій. І нам потрібно вирішити зараз, коли ми поїдемо в Київ, що разом з вами, також з Осадчуком. На наступному тижні. З губернатором області. Коли саме? Нам потрібно... шановні, треба питати. Давайте на завтра. Нема питань. От завтра з Василем Сафроновичем. Завтра виїжджаємо. Чекайте, давайте. Міський голова, губернатор, секретар міської ради. Їдемо. Їдемо. Вечором виїжджаємо, так? Давайте. До президента. Все, тоді на цей. Без запису. Ну то запис ви маєте. Зачекайте. Це ж не наше, це ж не наше повноваження робити до дзвінки до президента. Я знаю державну адміністрацію. Так а ви як мер, ви ж можете звернутися до голови державної? А, до голови? Так, ну, щоб він відреагував. Є зараз нагальна проблема. Давайте звернемось. Законів Конституції не звільняють від юридичної відповідальності. Є юридичний відділ, знає цю статтю, але порушує законодавство Конституції України, значить мене захищає 60-та стаття Конституції. Ніхто не повинен виконувати явно злочинні накази. Тому йдемо далі. 30-та стаття закону місцевого самоврядування каже, що повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового торговельного обслуговування громадянства, харчування, транспортування і зв'язку. Значить, 5-та стаття чітко каже, значить, повноваження щодо населення, забезпечення населення, дуже уважно слухайте, павилом, паливом, електроенергією, газом та іншими енергоносіями. Я надала запит в міську раду, заяву, забезпечте мене як громадянку України, а я себе не враховую фізичною особою, як це змусило нас зробити податково. Я рахую себе громадянкою, тому я надала запит до міської ради, забезпечте мене як громадянина України комунальним підприємством по забезпеченню газопостачанням з рахунками, слухайте уважно, які належать територіальній громаді міста. Кому сьогодні належать ці рахунки міської ради? Ніхто сьогодні на це питання не відповість. Тому що рахунки територіальних громад не належать. У нас є відповідь від державного казначейства. Значить, показую, що я хотіла сказати. Договору з міською радою нема. І міська рада відмовилась від своїх повноважень по забезпеченню населення енергоносіями, в тому числі і газом. Тому ми в таких обставинах, що міська рада не втручається. Не виконує прямі обов'язки свої. Не виконує свої прямі обов'язки. Не виконує. Вона не є гарантом Конституції. Не є гарантом Конституції. Я хочу бачити, ви сюди прийшли на сесію, хтось у себе в портфелі має Конституцію? Достаньте її. Друзі, всім доброго дня. Я журналіст інформаційного агентства журналістів проти корупції Соловей Петро Федорович. Знаходжуся зараз в місті Чернівці, центральна площа, біля міської ради. Люди зараз зібралися біля міської ради з певними вимогами для того, щоб розглянути питання локдауну і розглянути питання тарифів на електроенергію і на газ. Знаєте, чесно кажучи, мені не скажу, що там дивно, мені смішно, як людей обманюють, як людей вводять в оману. І якщо б зараз я не говорив як журналіст, я б по-іншому говорив, але буду коректним.
українці, розумієте, що настільки нас влада вводить в оману, настільки нами маніпулює. От уявіть собі, прийняли закон про продаж землі. Як ми знаємо, наша Україна, вона досить багата на корисні копалини. От уявіть собі, вибирають місця, де є корисні копалини, такі як газ, нафта, і цю землю продають. І згідно Конституції України, ми втрачаємо все. Але люди це прохавали. Мовчать, ніхто не піднімає це питання. Слідуючи. По газу. Я вже давно борюся з газом, всі ви це знаєте, всі ви бачили. І зараз є вже навіть результати, є позитиви. Доведу до відома, що нарешті зараз прокуратура зобов'язала сплатити Чернівці газ за шахрайські дії, там, не пам'ятаю, 2,5 мільйони. Але це є дуже мало по зрівнянню з тим, якої шкоди вони завдали державі і вони завдали нам, чернівчанам. І я переконаний, що це не тільки в нашій Чернівецькій області, а й по всій Україні облгази задають збит. Наш Чернівецький облгаз 2015 року не закуповував газ в державної установи, хоча під питанням, чи це державна установа НАК «Нафтогаз України». Натомість у нас є комунальне підприємство, за яке знають всі вже. І міська, тобто і попередники, і теперішні вже, яке напряму закуповувало з 2015 року газ. Комунальне підприємство, уявіть собі, закуповувало газ. Тим паче, що мало договірні відносини з Чернівці газом. Як ви думаєте, кому вона ще могла давати цей газ? Окрім того, що забезпечувати наш чернівчан газом, і ще комусь вони давали. Підняття тарифів на газ і тому подібне. Ви знаєте, чесно кажучи, я дивуюся терпінню нашому людському такому, українському, що люди всі терпляться, люди це все прохавують, як кажуть у нас. А насправді, ми зараз, от, журналісти, інформаційного агенту, журналісти проти корупції, викрили газові родовища, не одне родовище, а багато родовищ, де просто ці корисні копалини видобувають, незаконно видобувають. Я переконаний в цьому. І цьому сприяли наші ж чиновники, які на цьому нагріваються, великі мають кошти. А чому ми, згідно Конституції України, не створимо комунальні підприємства, які будуть видобувати цей газ і які будуть забезпечувати нас, Чернівецьку область, цим газом? Чому ми це не зробимо? Чому ми не піднімемо ці питання на рівні області нашої і не покажемо на всю Україну, що це можна зробити? І не покажемо, що згідно Конституції України всі надра є наші, українські. Саме міськрада є органом місцевого самоврядування. Є закон, що органи місцевого самоврядування можуть і зобов'язані впливати на тарифи також на Кабінет міністрів України та Верховну Раду України. Значить, ми маємо вимагати від них, тиснути на них, щоб... А вони, до речі, вже приготували, там є Народний фронт, вже звернулися до комісії НКРЕКП для того, щоб з приводу тарифів. Тому саме міськрада, не ОДА, а саме міськрада має всі впливи, всі речі на це. Сила Анжела, проти чого ми протестуємо? Тут є частина підприємців. Просто обізнані люди, пенсіонери, які не здатні вже платити ці тарифи, то ми не маємо просити просто про зниження, розумієте? Скинуть вони вам 50 копійок, і що з цього буде після цього? Що знову будете виходити? Ми маємо підійти кардинально. 30 років вони нас тут нагибають і розказують, що це так, у нас проблеми в країні. Немає ніяких проблем в країні. В країні є безліч олігархів, які контролюють все. І їхнє завдання просте – просто знищити нас як людей. Підприємців просто нагнути, щоб у них не було змоги працювати. Пенсіонерів те саме. Ми будемо стояти на своєму, ми будемо протестувати. І якщо прийдеться, то, ну, значить, прийдеться не випускати там депутатів з дому, щоб вони не гуляли, не катали, не покупали.
перекривати аеропорти, щоб вони не могли вилітати на відпочинки, перекривати обленерго, не давати їм працювати і так далі. Але просто це наша країна від цього постраждає. От чому проблема. Не хочеться цього, але ну, виходу у нас не буде. Тому я думаю, що все-таки владі варто стати рядом з нами, я маю на увазі міськраді, вийти разом з нами і прийняти звернення до Верховної Ради, прийняти звернення до міністра, хоча він, звісно, недостойний, але він займає на сьогоднішній день цю посаду. І оці всі наші звернення вони повинні прийняти. Мера! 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 Ми вимагаємо вийти, висловити свою позицію не тільки в Фейсбуці, бо в Фейсбуці Кличук нас підтримує. У нас традиція є, завжди до нас виходили мери і поясняли, і має прийти, якщо він навіть не вийде, це буде зневага до нас. Правильно? Правильно. Якщо він не виходить, перекриваємо дорогу. І будемо сказати, нічого не буде ні туди, ні сюди їхати. Згідні ви? Згідні. Так як зараз, вчора в Мамаєвцях перекривали, Хотин перекриває, Харків, по всіх містах проходять перекриття доріг. Бо люди терпіти не будуть ці тарифи. Це драконівські тарифи, це знущання, це геноцид, це порушення конституційних прав і свобод. Згідні? Петро Сологуб, журналісти проти корупції. Зараз буде дуже важлива інформація. Ми саме всі вчимося у Петра. У нього документи, у нього дуже ґрунтовні, компетентні, професійні документи. Слухайте дуже уважно його. Тому що ми проводимо зараз, ми маємо провести... Дочекаємося представників міськради на вийді. Маємо бути представники, дати нам відповідь. Ми далі збираємо підписи під звернення. Прошу. Дивіться, ми збираємо звернення, ми все робимо процедурно. Але потім, будь ласка, лишайтеся і ми будемо долучитись. Петро Сологуб. Громада, доброго дня. Я журналіст інформаційного агентства, журналісти проти корупції. Що я хочу розказати вам і що хочу вам повідати? Насправді, оця влада, яка зараз є дієва, вона просто тримає нас за лохів. А чому тримає за лохів? Я вам поясню. Перше, оця пандемія, ці локдауни, під час яких людей тримають просто в будинках, в ярмі, тримають в ярмі, і під час цього, що люди не виходять, що людей залякують, вони приймають різні закони. Незаконні закони, постанови, рішення. Це стосується закону України про продаж землі. Чому вони ввели цей закон? Я вам поясню чому. Наша Україна досить багата на корисні копалини. Це такі як газ, нафта, ну і багато-багато інших. Так уявіть собі, що вони будуть робити в подальшому. Виявіть, що є багато родовищ газових, нефтяних, і вони просто за аукціоном будуть продавати ці землі. А ми будемо і надалі мовчати, ми будемо терпіти і вірити їм, що вони будуть для нас щось старатися, щось робити. Слідуючи, з газом я воюю вже давно. Я разом з громадською організацією «Доста Буковина», «Доста Україна», ми дуже багато фактів викрили, показували, проводили мирні акції, доносили інформації до людей, але люди, окрім того, що на диванах сидіти і писати якісь коментарі безглузді і нас очерняти, більше нічого не робили. І нарешті, коли вже нас всіх, не тільки буковинців, а всю Україну зараз колихнуло, щоб підняли тарифи, люди почали вже підніматися. Зараз на цьому я переконаний, я кожного переконаний, що політики підхватять цю хвилю, вони знову, як ті лисиці, будуть внідрятися в нас для того, щоб показувати, що вони з народом, що вони підтримують народ для того, щоб знизити ці тарифи і це все інше. А нам не потрібно добиватися, щоб нам знижували тарифи чи ще щось. Нам потрібно добиватися свого конституційного права.
Тому що надра, все багатство землі, це по Конституції є наше. Я вже викрив злочини, власне, на Чернівецькій області. У нас видобувають газ. Це Красноїльськ, Мигово і дуже-дуже-дуже багато. Зараз вже є відкриті кримінальні справи. Я йду там як заявник. Уявіть собі, що до чого дійшла влада вже, як вони наживаються на цьому. Мільйони, мільярди качають з нас, з людей. Приватним фірмам під приводом розробки проєктів щодо вивчення родовищ, вони продають цей газ, вони качають цей газ. По нашій з вами землі приватники проводять газові труби. І цей газ продають. А куди вони його продають, ви знаєте? Нам продають, люди. Наш газ вони продають нам. Хто хоче переконатися, я можу показати це на документах. Це все в мене є. Я можу кожному це все показати. Можу на камери всім це показати. Це є. Хто має сумніви, зайдіть на мою сторінку журналіста проти корупції на Буковині, ви побачите. Слідуючи, повернемося до Чернівці газ. Якраз органи місцевого самоврядування на місці, вони якраз і можуть всі ці питання вирішити і закрити. Що нам потрібно? А нам потрібно просто брати їх за чуба, показувати наші права. В нас є створене комунальне підприємство. Чернівці Теплокомуненерго. Мабуть, всі чули за це комунальне підприємство. Чули. А ви знаєте, що Горгаз, Чернівцігаз, з 2015 року не закуповує газ у державної компанії НАК «Нафтогаз України». Чули таке? Не чули. От я вам довожу. У мене є офіційні документи, які це підтверджують, що Чернівцігаз з 2015 року не закуповує, а закуповує наше комунальне підприємство. І нас, як лохів, оці, цих стінах органах місцевого самоврядування розводять. Той же Михалішин, той же Продан, який від Фірташа. Ми неодноразово це доносили цю інформацію з організацією ДОСТа. Ми блокували трибуни сесії міської ради, ми доносили це, ми заставляли, щоб вони проголосували звернення про націоналізацію облгазів. Де ця відповідь? Немає і не буде її, тому що та влада, попередники, як говорять, вони не були в цьому зацікавлені. Ми навіть їхали в інші області для того, щоб показувати приклад, як вони забирали газові мережі на баланс громади. А нам не потрібно забирати. А знаєте чому? Бо вони і так у нас на балансі. А нас просто як залохів тримають. От в чому проблема. І дозволяють Чернівцігазу втручатися в наше майно. Вони беруть, розривають землі, розривають дороги, начебто якось щось там змінюють, для того, щоб потім казати, а це наше майно. Розумієте, свої диструви ставити. У користуванні в мене є відповіді, які підтверджують це, що органи місцевого самоврядування, Чернівецька міська рада передала в господарське віддання там десь біля 18 кілометрів труб газових мереж. Найбільше це Продан віддав. Це є Ленківці, там біля 6 кілометрів, це є Рощастинка і Садгора. Всі інші газові мережі, як були в нас на балансі, так і є. Є комунальне підприємство, яке закуповує. Чому тоді комунальне підприємство в такому збитковому зараз стані? Знаєте, який борг зараз на наше комунальне підприємство, Чернівці Теплокомуненерго? Не знаєте? Тримайтеся на ногах. 176 мільйонів гривень вони винні перед НАК «Нафтогаз України». Дальше. Знається. Слідуючи. 2018 рік. Чернівці Теплокомуненерго закуповує газ, да, постачає, там, теплом забезпечує Чернівці. Але, як виявилося, зараз це прокуратура також буде розглядати. Як виявилося, у 2018 році пан Мартинюк під його керівництвом був тендер щодо закупівлі природнього газу. І там були великі спори. І там знову ж нас нагнули. От так просто, вибачте за таке слово, грубе можливо, нагнули. Вони нас тримають за лохів, реально. І там, де є кримінальні справи, вони їх не розглядають як кримінал. От є зараз наш мер, я передам його. Потім продовжуємо. Добрий день всім. Я радий всіх бачити тут.
Я вас підтримую повністю, і міська рада теж підтримує ваші вимоги повністю. Зараз, сьогодні, на сесії міської ради, обов'язково ми приймемо звернення до Кабінету міністрів з вашими вимогами, тому що ми на вашій стороні. Ми вас підтримуємо повністю. Міська влада не приймає рішення, які мають бути пенсії. Я казав сьогодні. Прошу. Дякую, зрештою, це питання. Так, прошу. Роман Васильович, ви, мабуть, знаєте, мабуть, слідкували те, що ми вже не перший рік якраз і розслідуємо щодо газових мереж. У мене є відповідні документи, які я готовий вам показати, де рішенням сесії міської ради, попередниками тими, не буду виражати, де було передано в господарське віддання Чернівці газу десь біля 18 кілометрів. Все, всі інші газові мережі, вони є громади міста Чернівців. Ви готові ці газові мережі, цих 18 кілометрів, забрати їх у користування територіальної громади, забрати в Чернівці газу? Тому що у нас є комунальні підприємства, я вже говорив, Чернівці теплокомуненерго. Є штат, є все. Єдине, що там треба, як мені пояснювали тоді, що якесь обладнання докупити, це не є проблема. Вони мають всі відповідні ліцензії. Вони мають все, там біля 70 дозволів в них у комунального підприємства. Вони закуповують газ напряму. Не Чернівці газ закуповує, а Чернівці теплокомуненерго. Тоді, навіщо нам взагалі цей горгаз? Якщо ми можемо забрати ці газові мережі, якщо ми можемо через наше комунальне підприємство це все здійснювати, обійшовши оцих аферистів, прокладки, шахраїв і все інше, і розвивати наше місто. Я вірю вам, я ви бачите, ніде поки що не зачіпаю вас, хоча є вже деякі там літі напрямки, я потім буду висловлювати. Ви підтримуєте таку нашу ініціативу? Да, якщо це можливо у законний спосіб, так підтримуємо. Переглядайте ОСББ, які завищені. А вас я чекаю з вами документом. Роман Васильович, щоб ми зараз, щоб люди, громада не прикривала дорога, я вважаю так, що буде задоцільно, щоб ми зараз, не знаю, через півгодини, з юридичним відділом підготували попередній проект рішення, в якому ми якраз включили повернення всіх газових мереж, задіяти комунальні підприємства, тобто, щоб це все керувала територіальна громада через органи місцевого самоврядування. Ви готові, щоб ми зараз юридичним відділом підготували попередній проект рішення? І проголосували. І проголосували на сесії, яка зараз відбувається. Щоб люди не перекривали дороги, щоб люди... Юридичне відділо зараз є на сесії. Це питання не готується за 15 хвилин. Воно не зробиться до сьогоднішнього. Наступна сесія буде 28 числа. Я думаю, що розумієте, воно має пройти комісію. Воно там не бачить. Ні. Вас розродять. Якщо це таке звернення, то... Ви сказали,